Олбук Карина, Ліна Костенко, кольорові миші. Давно, іще в 500 якомусь році, ну ще б то більше як 3 віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ледом. Кажу давно, кажу у Вишогороді. Підсудна Анна стала перед судом. Було тій Анні, може, 10 рочків. Її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із кленових віт. Було на стіл покладене як доказ і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце яблуко не доквас стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: «Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з оцих ось жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, 2 рази хукне, так і побіжать. У мене діти! В мене син і дочка. В них цяцьки так жужмом і лежать. Вони були нормальні і здорові. А ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові. От тих мишей немає нам життя». Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав: «Життя. Життя – це справа без гарантій. Чаклунок ми караємо по закону. Перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть, вона із димаря вночі літала, чи згасила зірку, чи вам ці миші згризли сухаря, чи прогризли у підлозі дірку?» Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду. І в господарстві наче все гаразд. І йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав: «Вони на вас гарчать?» Та каже: «Ні, але вони яскраві!» 2 рази хукнув писар на печать. Сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день. І сірий був сусід. І сірий стіл, і сірі були двері. І раптом нявкнув кольоровий кіт. Залив чорнилом вирок на папері.